Зникли музейні експонати, причина отруєння людей у львівському ресторані та ремонт старовинного храму. Про це не лише за мить. Розпочинаємо випуск. Вітаємо вас. Період затягування пасків завершується. Чекати залишилося кілька років. Про це глава держави Петро Порошенко повідомив під час засідання Ради регіонального розвитку. На відміну від пенсійної реформи, яка демонструє позитивний ефект з перших днів, інші реформи стануть відчутними і принесуть корисні для суспільства результати за кілька років, заявив президент. Також гарант запевнив, українська економіка стабілізується, є фінансові вливання міжнародних інвестицій та проєктів. Ще одним вагомим фактором на місцях є об'єднання громад. Адже за час впровадження децентралізації доходи місцевих бюджетів зросли у 2,5 рази. Петро Порошенко додав, Україна має підтримку від партнерів з Генасамблеї ООН. Однак, якщо говорити про неоголошену війну на Сході, то конфлікт в зоні АТО поки немає розв'язання. Уявіть, складає 4%. Коли була проголосована реформа освіти, завершено голосування судової реформи і кодексів, була проголосована пенсійна реформа, і зараз ми маємо можливості підвищити пенсії, скористатися надходженнями до пенсійного фонду, які пов'язані підвищенням мінімальної заробітної платні, яка і зробила, підвищила стандарти життя. У гуртожитках Львівської політехніки тривають ремонтні роботи. До прикладу, у 14-му повністю замінюють душові кабінки. Ремонт тут розпочався більше 5 місяців тому. Увесь цей час студенти змушені користуватися службовим приміщенням, яке в жахливому стані. Устина живе в цьому гуртожитку вже 3 роки. Розповідає, коли вперше побачила душ, була шокована. Я живу тут з сестрою, і вона живе на 6-му поверсі. Я часто з нею ходила за компанією в душ. Дуже страшно було ходити в підвал. І, ну, взагалі, там було волого, сиро постійно, зі стелі капала якась вода. Ну, неприємно, скажімо так. У гуртожитку пояснюють, самі хотіли відремонтувати душові приміщення якомога швидше, адже старі труби постійно доводилося ремонтувати, та кошти на капітальну реконструкцію виділила аж тепер. Все було гниле, скажімо так, вода не в усіх кабінках працювала належним чином, якщо працювала, то не завжди, скажімо так. Тобто їх кожен день треба було обслуговувати. Ну, зараз на даний момент йде ремонт, надіємося на те, що він закінчиться швидко і буде якісно зроблено. Ремонт душових кабін в цьому гуртожитку триває майже 5 місяців, а поки студенти змушені митися в цих службових приміщеннях. Лише 3 кабінки на увесь гуртожиток та й ті в жахливому стані. Дирекція студмістечка виправдовується. Альтернативи для студентів цього гуртожитку наразі немає. Ремонтні роботи тут обіцяють закінчити вже до кінця року. Там трошки є складність з тими гуртожитками, там трошки затягнули, з тим гуртожитком затягнулися у зв'язку з тим, що душові в підвалі і дуже тяжко сохнуть роботи, і це затримує майстрів. Але тим не менше, знову-таки до нового року я більш ніж переконаний, що ми здамо ці душові кімнати. А студенти, яких ми опитали, скаржаться на жахливі черги та стан тих приміщень, в яких доводиться тепер приймати душ. Черги просто дуже великі зараз, типу. Але на вихідних добре, типу, немає черг, але в будні дні бувають черги, трошки сидиш. Нам ще більш-менше, дівчата дуже жалуються. Наш душ наразі ремонтують. Знаходиться в ремонті, ми не бачили, що там робиться. Ну, службові кабінки, ну, працюють, що можна сказати. Гаряча вода по розкладу. Погано те, що душові кабіни в підвалі. Далеко ходити, було б краще, якби було на блок одна. Відремонтувати цьогоріч обіцяють не лише ці душові кабінки. Ремонтні роботи наразі тривають у 5-му та 4-му гуртожитках. Олена Данило, Олег Цюк, новини. Врятувати церкву в Кугаєві. На Львівщині ініціативна група реставраторів збирає гроші на відновлення Бойківської дерев'яної церкви Богоявлення Господнього, яку спорудили наприкінці 17 століття. Днями дах святині накрили плівкою. У такий спосіб від ще більшого руйнування храм вберегли тільки до весни. У цьому храмі уже десятиліттями не пахне ладаном, та й сама будівля на ладан дихає. Я вже старий, я не пільную.
колись тінював. Та пан Іван тут часто. Чоловік має ключі від старовинної церкви. Ще одним захистом будівлі є сигналізація. Її встановили 4 роки тому після крадіжки частини іконостасу. Всі ходять, і ніхто нічого не може зробити, щоб відновити її. Церковний іконостас датується 18-19 століттями, а найдавнішою іконою є образ Богоявлення. Тут є донаторський підпис. Цей образ справив раб Божий Василій Росин со женою і чадами своїми епінія ради свого в селі Кугаєві року 1702. Богдан Зятик – один із членів ініціативної групи. Каже, зберегти іконостас можна, навіть є охоче, але потрібні чималі кошти. Адже псуються не лише ікони, а й сама будівля. Струхлявіли балки, їх поїв теж шашель, їх треба замінювати. І, як бачимо, тут дуже-дуже в такому дуже сумному стані, що треба дійсно вимагає найближчому часу якоїсь реконструкції. До ансамблю храму відноситься і дзвіниця, яка теж потребує реставрації. Тут немає дзвону, бачите, як було раніше. Тобто дзвіниця вже абсолютно не є. Де подівся дзвін, не є відомо. Але гарна стара дзвіниця, яка теж є пам'яткою архітектури того ж ансамблю разом з церквою. Тому також її потрібно гарно перекрити новим гонтом. Допоки грошей на повне відновлення немає, члени ініціативної групи накрили дах храму гідробар'єрною плівкою. У такому стані він буде до весни. На даний момент назбирано вже, наскільки я пригадую, 13 650, здається, гривень. Це ще замало, тому що загалом на закупівлю самого гонту, тільки для церкви без дзвіниці, треба близько 85 тисяч. Якщо ще брати всі інші пиломатеріали виконання робіт, то ми так орієнтувалися, що загалом на ці, скажімо так, протиаварійні, невідкладні роботи по перекриттю дахів нам би треба було десь коло 300 тисяч. Долучитися до збору коштів на відновлення храму та дзвіниці можна на сторінці ініціативної групи «Врятувати церкву у Кугаєві». Ірина Качмарик, новини. Понад 600 експонатів зникли із фондів Львівської галереї мистецтв. Це скульптури, стародруки, картини, цінні монети та меблі. Нестачу експонатів виявили під час проведення інвентаризації музейних комплексів, які є частиною галереї. Очільник галереї мистецтв вже звернувся із заявою до поліції. Нагадаю, на початку року стало відомо, що з фондів Львівської галереї мистецтв зникли близько сотні стародруків. Після підрахунку з'ясувалося, що не вистачає понад 220 стародруків, серед яких і один з двох примірників апостола Івана Федоровича, датований 1574 роком. Тоді правоохоронці порушили кримінальне провадження, в межах якого в серпні провели обшук у помешканні колишньої очільниці галереї мистецтв Лариси Возницької. Ми напротязі року проводили звірку. Звірку проводило 17 комісій. В тих комісіях працює 4-5 членів незалежних. За результатами річної їхньої роботи ми отримали вже, так би мовити, підсумковий документ, де є перелік всього того, що не виявлено. Треба чітко формулювати ці поняття. Не виявлено близько 621 експоната. Звинувачувати Возницького і мене в якійсь корупції – це просто якісь, якось смішно, тому що людина все життя звозила, збільшила галерейну збірку в 6 раз, врятувала стільки пам'яток архітектури, які наповнила тою збіркою. Показав Борис Григорович, що таке українське мистецтво. Причиною масового отруєння людей у львівському ресторані був стафілокок. Стали відомі результати досліджень, які проводили працівники обласного лабораторного центру. Зокрема, інфекцію під час лабораторних досліджень виявили в рибі та м'ясі. Нагадаю, що 14, 15, 16 жовтня в ресторані отруїлися 25 людей. Серед них двоє дітей. 22 особи госпіталізували. Троє зверталися по допомогу до лікарів і лікувалися амбулаторно. Наразі в обласній інфекційній лікарні ще залишаються 14 осіб, серед яких і неповнолітні.
Джерело скликає друзів. У Львівській опері вже в сьомому відбувся щорічний благодійний концерт, на якому збирають кошти для реабілітаційного центру та його вихованців. Кілька десятків відомих виконавців, а ще концертна програма від самих джерелят. Майже дві години доброти – саме так описують захід учасники. Юрій Федечко – благодійник із досвідом. Чоловік зорганізував не один доброчинний концерт для збору коштів хворим діткам. На акцію прийшов не один, а своїм другом Андрійком. Каже, потоваришували з хлопчиною на одному з дійств. Тепер ж навчається чомусь новому один в одного. Наша дружба почалася на одному з концертів, коли заграли такі сирні, важкі рокові моменти. Я побачив, що дуже добре реагує на ту музику, і тому я зрозумів, що ми з ним подружимось. На цей раз товариші розповідають, вчергове отримали порцію задоволення від проведеного часу разом і від концерту. Коли туди приходиш, там дійсно залишається дуже багато таких людей, з якими хочеться спілкуватися і надалі. Дивишся, як вони ростуть, яка в них динаміка, як наскільки вони починають по-іншому сприймати світ. І коли бачиш, що вони ростуть, ростеш разом з ними. За словами організаторів, метою благодійного заходу був збір коштів на функціонування навчальних та реабілітаційних програм центру. На наших програмах щоденно є 170 дітей та молодих осіб віком тепер вже навіть старше 35 років, які щодня до нас приїжджають на програми. Також ми надаємо консультаційні послуги на програмі раннього втручання для дітей віком від 0 до 4 років. А це Оля Мавдрик. На програмах від реабілітаційного центру дівчинка вже 8 років. Мама дитини розповідає, що заняття у центрі – це не лише розвиток для самих учнів, а й для їхніх батьків. Ми зустрічаємося з іншими батьками, ми ділимося досвідом, ми допомагаємо молодим батькам, які потрапляють, які приходять і не знають, куди їм піти далі. Дитинка народилася хворою, ми підтримуємо батьків. Діти спілкуються між собою, у них є свої друзі. За час свого існування центр надав допомогу тисячам. Окрім цього, кількасот родин, в яких виховуються діти з порушенням розвитку, щомісяця отримують консультаційний супровід та реабілітаційні послуги. Віталій Гамадин, Андрій Сладков. Новини. Головна бігова подія Львова. В неділю в місті відбудеться львівський півмарафон. Це вже другий такий забіг, який збирає як професіоналів, так і любителів. До марафону може долучитися кожен, варто лише обрати одну із дистанцій. Організатори пропонують індивідуальні відстані. Це може бути як 2, так і 5 кілометрів, або ще найбільше 21 кілометр. Забіг на 2 кілометри буде благодійним. А ще в межах півмарафону відбудеться і сімейний забіг. Для дітей організують старти на 100 метрів. Родзинкою цього року стане медаль для фінішерів із зображенням Андрія Кузьменка, лідера гурту «Скрябін». Маршрут півмарафону пролягатиме через центральну частину міста, фінішуватимуть спортсмени біля оперного театру, тому міська влада нагадує всім водіям, що рух транспорту центральними вулицями Львова на час забігу буде перекритим та просять оминати ці ділянки. 29 жовтня традиційні змагання на дистанціях 2, 5, 10 та на головнішу дистанцію 21 кілометр приймуть своїх спортсменів. Ми очікуємо дуже велику кількість учасників порівняно з минулим роком. Було 1300 загалом учасників, в цьому році вийде на старт загалом 2100 учасників. Закликаємо всіх максимально взяти участь в цьому. І з одного боку, а з другого боку, в тому, щоб ми насправді приносимо вибачення за ці можливі незручності, які можуть бути з 9 ранку до 1-2 години в неділю, оскільки дійсно частина вулиць будуть з обмеженим доступом. Цього тижня у Львові відбудеться міжрелігійний кінофестиваль «Прожектор мрії». Всі охочі матимуть змогу вже в четвер переглянути фільм американського кінорежисера Дарена Аронофскі. Зокрема, глядачі переглянуть його кінострічку «Фонтан» на релігійну тематику. Опісля буде обговорення фільмів режисера. Участь в дискусії візьмуть кінокритики та духовенство, представники всіх християнських конфесій міста та духовні лідери юдаїзму та ісламу. Відбуватиметься фестиваль в центрі митрополита Андрея Шептицького. До слова, кінофестиваль благодійний. Зібрані кошти будуть перераховані організації «Care in Action», яка виконує активну благочинну діяльність у Львові та області. Ми дуже сподіваємося на присутність молодої аудиторії, людей, які цікавляться як і світовим кінематографом, так і артхаусними фільмами. І
також які є зосереджені, зацікавлені або намагаються розглядати якісь такі важливі міжрелігійні аспекти в нашому суспільстві сьогодні, які будуть давати свої питання. Ми дуже очікуємо на живу дискусію. Ми віримо, що релігія, вона не може тільки обмежовуватися чи в церкві, синагозі, чи в мечеті, вона мусить виходити назовні, вона мусить йти в світ і робити якісь соціальні речі, наприклад, речі з дітьми чи з сиротами, речі на підтримку жінок проти насильства. Тому такі соціальні акції, вони дуже важливі для тих людей, які вірять в Бога. І на цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів.tv. Я ж прощаюся з вами до 20.30, тоді підсумуємо день. Всі гаразд. Одяг ведучих від торгової марки «Ролада».